Ну, а теперь давайте посмотрим, как люди относятся к МВФ, украинцы. Это же очень интересно. Сейчас вот будем с вами продвигаться потихонечку, да? Рассказывайте. Це дуже цікаво. Тут цікаве дуже питання. Ми його навмисне поставили в кількох ракурсах, подивитися. Почнемо з того, що погано. Так, ну, тобто з негативного ставлення. Значить, дві третини опитаних сказали, що співпраця України з МВФ веде до зниження соціальних стандартів та життя та підвищення цін. Відповідно, кожен п'ятий не згоден з цим твердженням, 17 не визначилися. Друге питання, яке також схоже на цього, 53% згодні з тим, що країни, які співпрацюють з МВФ, переважно більше втрачають, ніж здобувають. Не згодні, знову ж таки, 21% і майже третина не визначилися стосовно цього твердження. Як ми бачимо, тут більше половини говорять про те, що співпраця з МВФ, вона носить для України негативний характер. Ну, тобто, ніби зміни ніяких не відбуваються, не те, що зміни ніяких не відбуваються. Тобто, вона призводить до зниження соціальних стандартів. Так, це певний меседж політичний окремих партій, які дуже часто його повторюють, відповідно, і це дещо спрацьовує. І крім того, люди, як вони бачать загальний тренд. Тобто, є дійсно падіння рівня життя населення, і частково в цьому винуватий МВФ, ну, вони так думають, тому що вони, МВФ, як нам говорять завжди у засобах масової інформації, МВФ вимагає підняти нам щось, пенсійний вік, вони вимагають відкрити ринок землі, зробити ще декілька змін, там, наприклад, енергосектор, підняти тарифи, це ж теж на вимогу МВФ. Це, до речі, тарифи тут з точки зору негативу до МВФ, напевно, найбільше сидять у цьому відношенні. Тому що це дійсно так, тарифи, це було, підняття тарифів відбулося на вимогу, і дуже часто, особливо опозиційні партії, крутили те, що ми там знищуємо відповідну Україну і піднімаємо тарифи. Якщо ми згадаємо минулий рік, то тарифи до сих пір для українців, до сих пір для українців є темою номер один важливою. Але коли ми глянемо на минулий рік, коли піднімали тарифи і говорили про те, що все тарифи це призведуть до Майдану, до різних, до соціальних заворушень, ми з вами, до речі, минулий раз про це говорили, то так не відбулося, тому що відбувся компенсатор в вигляді субсидій, які ми, знову ж таки, ми задали все-таки це питання і в цьому опитуванні. Совершенно фантастичний ответ. І він, повірте, він буде ще цікавіший, як ми подивимося з точки зору не лише України, а й Києва. То там субсидії послужили компенсатором відповідно цих тарифів, і для українців тарифи вони далі платять за них за високими цінами. Ну, ті, хто можуть платити в даному випадку, так? І субсидії вважають нормальним механізмом, вони підтримуються такі субсидії. Але з другої сторони, ми продовжили питання, ми ж не просто задали питання, що все погано, ми все-таки задали питання про те, що ж МВФ робить для України. І тут 45% сказали, що згодні з тим, що МВФ допомагає Україні у складний період часу. І 39% вважають, що співпраця з МВФ сприяє реформам в Україні. 39%? Да. Значить, почти 40, немало. Почти 40, це немало, так. Да. Звісно, що тих, хто так не вважають, знову ж таки 40%, і в попередньому питанні така сама цифра. Дуже багато тих, хто не визначилися у цьому питанні, приблизно кожен п'ятий. Але 20%. Десь близько, ну, там 17%, це я усередину беру, для того простіше для запам'ятовування. І що важливо? Важливо те, що ті, хто говорять, що українці там не довіряють МВФ, вони, частина з них все одно говорить про те, що МВФ допомагає Україні у складний період часу. Навіть тільки не довіряють. Ну, які говорять, що МВФ це призводить до погіршення життя і тому подібне. Ну, це, тому тут говорити про подвійне відношення. Скажімо, тарифи – це погано від МВФ, але допомога – це ж добре. Понятно. Кредит дали ж, да, є щось на розвиток, там, як воно йде, це, люди про це не знають, але вони все одно ставляться до… Тому говорити однозначно про негативне ставлення до МВФ не можна. Воно, знову ж таки, є чорне і є біле. Одна частина, ми не задоволені ось цим, але задоволені ось цим. Тому з цього треба і виходити, до ставлення до будь-чого, в даному випадку до Міжнародного валютного фонду.